Привіт, Україно! На зв'язку Київ. За останню добу у столиці було доволі тихо. Де-не-де, наприклад, учора ввечері, близько 9-ї години, було чути вихлопи, але потім ми дізналися, що це працювала наша ППО. Щодо магазинів, аптек, вони працюють, так, де-не-де є черги, але дістати потрібні ліки та продукти можна. Також із Гостомеля, Ірпеня та Бучі приїжджають люди, зокрема, вони приїжджають до залізничного вокзалу, де можна надалі евакуюватися в безпечні регіони України. А я, Анастасія Жук, журналіст редакції телеканалу «Дом», залишаюся у Києві і буду вас інформувати про те, що відбувається у столиці та її околицях. Все буде Україна, ми переможемо! Вітаю! Сьогодні, 8 березня, в Одесі тихо та спокійно, незважаючи на декілька повітряних тривог. Єдине, що дивує, це погода, тому що сьогодні у місті випав лопатий сніг, якого ще ось видно на поверхні землі. Втім, вчора ракетний постріл було нанесено на воєнну частину у селі Красносілка, яке розміщується неподалік від Одеси. За попередню інформацію, обійшлось без постраждалих. Станом на 12-ту годину у Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що активних дій окупанти у акваторії Чорного та Азовського морів не ведуть. Втім, є вирогідність того, що можуть здійснюватись ракетні постріли по військовим та державним об'єктам, як це відбулось нещодавно у Вінниці. В Одесу прибувають біженці з інших гарячих точок України. Це як з Херсону. Нещодавно приїхали мешканці Миколаєва. Через це в Одесі чи не щодня курсують евакуаційні потяги. Наприклад, сьогодні Одеса-Ужгород – безкоштовний пасажирський поїзд. У місті працюють аптеки, супермаркети до 5-ї години. Переважно черг як таких сильних не спостерігається. З вами була на зв'язку Вікторія Сенько, кореспондентка телеканалу «Дом». Я залишаюся в Одесі і буду вам повідомляти про всі події, які відбуваються в місті. Ну що ж, разом до перемоги!